Наталія Ємельянцева – одна з тих, кого нагородили відзнакою. З 2015 року жінка допомагає військовослужбовцям, які звертаються до волонтерського посту на Миколаївському автовокзалі. Я не знала, як я можу допомогти спочатку. Тобто сидіти вдома, вже дивитися новини, не було сил просто. А такий спосіб, тобто ти приходиш, приносиш з собою щось, частинку свого, ти спілкуєшся з людьми, ти їм допомагаєш. Тобто допомагали не тільки ж ми з білетами, і допомагали там і психологи були, і медсестри, і швидку викликали, і з водіями сперечалися. Тобто там різні ситуації були під час цих років, тобто, і проходить час, і деякі хлопці зустрічаємося, і ми вже обіймаємося як добрі друзі, тому що це таке, ми допомагали їм, вони допомагали нам, тобто пережити цю ситуацію взагалі, війну. 56-річний Володимир Мінаков потрапив до четвертої хвилі мобілізації. Говорить, зустрічі з волонтерами на сході країни нагадували про домівку та не давали впасти духом. Було досить таки тяжко, тому що після Донецького аеропорту мій підрозділ, який приймав досить таки активну участь в цих подіях, вийшов з боїв, вийшов з пораненими, на жаль, з загиблими, досить таки зневірений, в тому числі в командний склад, який їм керував. Тому працювати приходилося в досить таки складних умовах. І знову ж таки, бачачи, що ще ми постачання не дуже чітко налагодили, перших, кого я запросив, волонтерів. І ці волонтери приїхали за 600 кілометрів з мого села. Вони привезли майже 1,5 тонни продуктів для мого підрозділу. Ну, по-перше, що особисто я для себе зрозумів? Те, що я тут не один. Критерії дуже прості. Ми попросили основні волонтерські групи, які є в Миколаєві, а саме Кикімра, це в'язальна сотня, це кулінарна сотня, це волонтерські пости Миколаїв, автовокзал і інших волонтерів. Ми запросили дати списки і запросили цих людей. Дуже часто офіційними шляхами наша армія, на жаль, не всім забезпечена. І саме те, що шлють наші люди, чим допомагають наші люди, починаючи від відремонтованих БТРів і закінчуючи посилкою самі, там, якоїсь простої їжі домашньої, там сітки маскувальні і так далі. Саме це підтримує наших захисників, які бачать, що да, дійсно тил про них не забув, Україна їх пам'ятає. 5 грудня Асоціація учасників та інвалідів АТО вручить нагороди ще 27 волонтерам. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Дай Бог, щоб ми